Щиро вітаю всіх, хто слухає Українське радіо. А цій порі тема у нас сьогодні складна надзвичайно, тому що ми будемо говорити про тортури як тактику. Навіщо армія Російської Федерації масово катує українців, як притягнути злочинців до відповідальності, ширше кажучи, інакше кажучи, як не залишити це абсолютне зло безкарним. Позаяк, достатньо часто може скластися враження, що неможливо покарати зло такого масштабу. Коли ми говоримо, відчуваємо, вживаємо метафори, що ми говоримо про абсолютне зло, одразу може з'явитися відчуття безсилля. А це дуже неправильне відчуття, якщо ми говоримо про системну роботу з покарання цього зла. Не просто системну роботу на фронті, який має викинути загарбників з нашої землі, а системну роботу з фіксації, документування злочинів, воєнних злочинів Російської Федерації з подальшим розслідуванням і судочинством, і всіма-всіма процесами, які мають привести, наприклад, до вироків Міжнародного кримінального суду або що. Сьогодні в агенції «Український медіа-центр «Укрінформ» відбулася така фактично презентація дослідження, яке проводив ресурс чи організація, це Центр прав людини «Зміна». Аналітик-дослідник проєкту з документування тортур цього Центру прав людини «Зміна» Борис Петруньок вже в студії Українського радіо. І у нас є можливість предметно поспілкуватися. Борисе, вітаю в студії. Вітаю. Найголовніше, я хочу запитати навіть не про вашу роботу, ми про неї поговоримо, безумовно, у нас попереду 20 хвилин розмови. Я хочу спитати про психічний стан тих людей, які системно працюють з тим матеріалом, з цією інформацією. Ви як? Доброго дня ще раз, шановні слухачі. З приводу цього питання, я можу вам сказати, що загалом іноді це буває досить складно, але, звісно, ми свій стан не можемо порівняти зі станом тих людей, які пройшли через російські підвали і реально пройшли через різні види тортур, іноді дуже жорстоких. Але, в принципі, у нас є можливості в якийсь момент захищати себе в певний спосіб, тому що дослідники і документатори, і люди, які спілкуються з потерпілими, вони так само, вони ризикують меншою мірою, ніж люди, які зазнають тортур, психологічно травмувати себе. Але, звісно, такі ризики є, ми їх враховуємо, і ми робимо все для того, щоб не травмувати в першу чергу людей, з якими ми спілкуємося. Там же великий ризик ретравматизації, насправді. Є ризик ретравматизації, власне, в процесі опитування, звісно. І, звісно, ми завжди слідкуємо за своїм станом, тому що це, власне, не просто там психічне наше здоров'я, і наш адекватний стан, але це так само адекватність і ефективність тих гіпотез дослідницьких і загалом всього того, що виписане в дослідженні. Тому це важливо з кількох ракурсів. Я ж чому питаю? Тому що я, з одного боку, це просте людське співчуття, з іншого боку, я розумію, що чим більш холодним розумом це все документується, тим більше холодним розумом, за алгоритмами, за міжнародними існуючими стандартами, тим більше шансів, що зло буде покарано. Чи правильно я це розумію? Так. Іноді, загалом, ми повинні завжди втримувати певний баланс. У нас є міжнародні стандарти документування такого виду воєнних злочинів, є Стамбульський протокол, який буквально описує, яким чином має відбуватися інтерв'ю з людиною, яка постраждала від тортур, і, власне, в який спосіб ми з нею спілкуємося, і що ми в неї запитуємо конкретно. І в нас ми завжди намагаємося витримати баланс. З одного боку, ми повинні зібрати максимальну можливу кількість інформації повноту і доказів, інформації. Повноту, так. Але з іншого боку, це обов'язково, ми не повинні повторно травмувати людину. Власне, оцей баланс, він постійно витримується. Будь-які люди, коли ми з ним говоримо на такі теми, вони, звісно, потребують співчуття і співпереживання. І я можу сказати з свого досвіду безпосереднього, можливо, іноді це навіть емоційно десь складніше, просто тому, що це я говорю з своїми людьми. Я говорю з такими, як сам, я говорю з нашими громадянами, з нашими співвітчизниками, які дійсно на собі пережили ці всі жахи. Тому іноді це може бути складніше в цьому плані, але загалом ми намагаємося зібрати максимально можливу кількість доступну свідчень, при цьому не травмувати людину, з якою ми спілкуємося, і щоб ці свідчення, власне, вони були так зібрані, щоб вони потім могли бути використані для притягнення до відповідальності тих російських злочинців, які потім обов'язково будуть ідентифіковані.
Якщо ми говоримо про тортури як тактику, ви знаєте, у мене було кілька стадій в осмисленні цього явища і в тих формулюваннях, які я вживав ну, в ефірах, в обговореннях, в соцмережах, наприклад. І коли кожен раз в бесіді, в розмові, в комунікації на цю тему поставало питання, як так взагалі можна, навіщо вони це роблять, то якийсь період я відповідав, бо можуть. Зараз я вже вкотре, зокрема у вашому дослідженні, бачу, що це не просто «бо можуть», це свідома тактика, яка обиралася для того, що вчинятиметься на окупованій території. Чому? Тут така ситуація. Ми на тих матеріалах, які ми збирали кілька видів свідчень. По-перше, ми спілкувалися з людьми, які реально постраждали від тортури, які пережили, які перебували в цих підвалах, яких катували різними способами, або били, або катували струмом, або іншим чином. Ми спілкувалися зі свідками. Це могли бути члени родин цих людей, це могли бути лікарі, які надавали допомогу, або представники місцевого самоврядування, які просто знають, що в їхній громаді це відбувалося, і вони так само про це свідчили. Це був різноманітний набір свідчень, це основне джерело власної інформації про те, що ми бачили. Але так само ми документували свідчення у відкритих джерелах інформації. Їх насправді дуже багато. І якщо відібрати найбільш релевантні, найбільш якісні, то є міжнародний стандарт протоколу Берклі документування воєнних злочинів у відкритих джерелах інформації. Ця інформація так само потім може бути використана для доведення. Але вона для нас була дуже важливою, тому що ми повинні були сформулювати свої якісь дослідницькі гіпотези і потім їх перевірити на тому матеріалі, де ми не завжди змогли фізично зібрати ці свідчення, тому що їх насправді дуже багато. І їх багато на Харківщині. Чому ми так фокусуємося на Харківщині? Тому що Харківщина звільнена майже повністю. Не повністю, але велика частина Харківщини звільнена, і вона тривалий період часу була в окупації. Росіяни там банально встигли зробити те, що вони планували. Подібну ситуацію... От, ключове слово. Вони це планували. Це не те, що говорили, що, наприклад, в Бучі відбувалися звірства, тому що вони, мовляв, застрягли в Бучі, не змогли взяти Київ, тому вони розлютувалися. Це було сплановано? З тих свідчень, які ми зібрали, ми побачили в цьому системність, це ключове. Ми побачили там відповідальність вищого командування. Керівництво – це не просто, ми не говоримо про ексцес-виконавця, ми не говоримо про якийсь певний конкретний підрозділ. Насправді до цих злочинів в певній формі в різних місцях були причетні різні підрозділи. Тому що говорилось, хтось говорив про кадирівців, хтось говорив про бурятів, хтось можна, говорив про це інших. Можна говорити дуже довго. Насправді до випадків тортур причетні були як армійські підрозділи, які безпосередньо воювали, так само ФСБ, так само, якщо це були якісь етнічно, за етнічною ознакою ідентифіковані військові, вони могли бути так само з різних складів підрозділів. Дуже часто говорили нам так само про кавказців або про бурятів, або говорили про свавільну поведінку представників так званих ЛНР-ДНР. Це дуже таке комплексне питання. З приводу системності я хотів би сказати окремо, з того, що ми побачили, на першому етапі великого вторгнення, десь орієнтовно в березні місяці, коли вони зрозуміли, росіяни, з яким рівнем спротиву вони реально зіткнулися з цивільного населення, що в нас буквально все цивільне населення в тій чи іншій формі доступні, активно, пасивно, готове брати певний момент участь у спротиві, вони просто банально злякались. Вони почали сприймати все цивільне населення як загрозу. Можливо, з цим пов'язані ті всі жахи на Київщині, які ми знайшли в Бучі, в Гостомелі, в Ірпені, в інших невеличких населених пунктах. Але потім вони в свій прекрасний російський спосіб намагалися розв'язати цю проблему. Тому що десь з середини квітня і з травня 22-го року вони розпочинають так звану фільтрацію. Уже на Харківщині ми бачимо, повним ходом ішла фільтрація. Що це означає? Це означає, що певні категорії людей, яких вони вважали особливо для себе загрозливими потенційно або джерелом інформації, вони цілеспрямовано шукали. Що це за категорії? Що це за категорії? По-перше, це колишні військовослужбовці або нинішні, ну тобто це ветерани АТО, або це члени їх родин, тому що вони сприймалися як загроза, як люди, які можуть брати участь в територіальній обороні, або знають інформацію про перебування Збройних сил, або в них є зброя, або інше, чи інше, чи інше. Так само це проукраїнські активісти або волонтери, учасники Євромайдану, наприклад, або представники якихось політичних партій проукраїнського спрямування. Або інші. Це могли бути волонтери, буквально цивільні, які розвозили гуманітарку, тому що вони їздили, вони бачили, де російські блокпости.
це могли бути представники, це теж часто були представники влади, ви знаєте, це про Київщину так само, представники місцевого самоврядування, якісь неформальні лідери громад, підприємці, тобто всі, від кого вони намагалися отримати якусь інформацію. Інформацію про перебування частин, інформацію про те, де може бути зброя. Вони проводили облави, вилучали в людей зброю, мисливську буквально. Інформацію про інших активістів, військових і так далі, і так далі, і так далі. Часто вони самі не розуміли, що вони, власне, шукають. З приводу цього так. Нерозуміння. Я пригадую розповідь капелана, якого взяли в полон на Зміїному, коли вони туди ходили. Це про Одещину мова. Коли він казав, що він під тортурами іноді сміявся, і не тому, що в нього дах їхав, а тому, що вони в нього питали, де Бандера. Про що це взагалі? На тому матеріалі, який є, ми зробили такий висновок, що ми можемо... Тортури, власне, теж один елемент про спланованість додатково. Коли ми говоримо про системність і спланованість тортур, тортури... Особливо на трошки пізнішому етапі, вони використовувались постійно як невіддільний елемент допиту. Допит, який відбувається без тортур, це свого роду аномалія. Щодо цивільних, щодо будь-яких цивільних. Ми говорили з чоловіками, яким було 70 або більше років. Там пенсіонери звичайні, розумієте? Або там сільські звичайні люди. І це їх не зупиняло. Вони їх так само били, катували струмом. Скажіть, будь ласка, ще таку річ, я хочу уточнити зараз, щоб ми не заходили зараз зовсім в фізіологічні подробиці, тому що в тому числі нас можуть чути люди, це які не варто робити, тортур принципі, зазнавали. Я хотів запитати про інше. Коли в засобах масової інформації або ви фіксуєте в документах, які потім будуть передані правоохоронним органам, я бачив, що і на вашій прес-конференції був представник Офісу Генерального прокурора, що промовив цей факт сам по собі, коли сказано «знайдена катівня», що є ознаком, формальними ознаками катівні? Чи будь-яка камера на підвалі є такою катівнею, чи ні? Всі, хто захоче, зможуть познайомитися з матеріалами дослідження, це таке комплексне питання, з приводу катівень. Дивіться, ми розрізняємо певні стихійні місця вчинення тортур. Тортури або жорстоке поводження, тобто це в кожному випадку кваліфікуватиме це... прокуратура, органи слідства. Воно могло вчинятися стихійно в момент контакту першого з російськими військовими, умовно, коли вони прийшли до людини на подвір'я і її там побили прямо на подвір'ї. Або вони могли вчинятися в певних місцях, які використовувалися як тимчасове місце тримання, тобто це якийсь підвал, де постійно людей не тримали, але певний період часу там якісь люди були і їх там могли катувати. А коли ми говоримо про катівні, то це великий підвал або певне місце, де людей тримають систематично і де людей, вони можуть там змінюватися, їх затримують, одних відпускають, інших залишають і вони там утримуються і катуються. Дуже часто це були поліцейські відділки. Чому? Тому що в поліцейському відділку вже є можливість тримати людей. Вже є камера, є інфраструктура, це могли бути слідчі ізолятори, але так само це могли бути будь-які підвали, овочесховища, якісь підвальні приміщення приватних будинків, тому що в них, з огляду на той масштаб, який вони розгорнули, в них просто не вистачало місця. Деякі люди нам буквально говорили, що через підвали пройдуть всі, особливо в населених менших пунктах, в селах десь. Що далі? В мене це питання кожен раз постає, коли ми, наприклад, говоримо про політичних в'язнів Кремля в Криму. Що так, щось ми можемо задокументувати, десь там допустили адвоката в ряди годи, і то через складнощі, щось ми побачили, щось ми передали міжнародним правозахисним організаціям. Далі що? Я можу сказати з свого особистого розуміння, ми намагаємося підставити плече всім, хто цим займається. У нас є велика коаліція правозахисних організацій «П'ята ранку», де буквально ці організації взяли на себе документування певного виду злочинів, розподілили між собою цю роботу. У нас є Офіс Генерального прокурора, якому ми просто намагаємося допомогти, тому що я впевнений, що вони працюють дуже інтенсивно і 24/7 з цими всіма видами воєнних злочинів. Ту інформацію, яку ми збираємо, ті свідчення, які ми збираємо, ми їх передали вже в Офіс Генерального прокурора. Ми будемо робити це у інших випадках. В той момент, коли ми опитуємо людей, ми в них беремо інформовану згоду на те, як може бути використана інформація, яку ми отримуємо. Ми передаємо цю інформацію в міжнародні механізми. В нас кілька випадків вже готуються до передачі Міжнародний кримінальний суд, спецдоповідачу ООН проти тортур. І так само зміна і інші організації використовують всі можливості для міжнародної адвокації, просто для того, щоб про цю ситуацію знали і чули за кордоном особливо. Тому що ще такий момент, коли ми завжди говоримо про потребу звільнення території і вийти на кордони 91-го року, це правильно. Але насправді
те, що територія окупована, означає, що зараз якісь люди, цивільні, військовополонені, інші, вони зараз можуть знаходитися на підвалі, їх конкретно от зараз можуть катувати. І чим раніше туди, чим раніше там будуть Збройні Сили України і звільнять цю територію, вони припинять просто ці людські страждання. Тому оце має бути одним із основних аргументів надання Україні будь-якої допомоги і в розслідуванні, і, власне, в будь-якої іншої. І це те, про що можна і треба комунікувати нашим закордонним партнерам, що можуть бути, звісно, економічні аргументи, ринкові аргументи там в постачанні зброї, економічні розрахунки, а може бути просто просте людське співчуття, той самий гуманізм, на якому стоїть європейська цивілізація, і трошечки про це іноді, здається, починає забувати. Систематичні тортури по відношенню до десятків тисяч людей, так само реалізовані руками тисяч чи десятків тисяч людиноподібних істот на нашій території, вчиняла держава, яка намагається досі казати світу, що в неї є велика культура. От яка думка мене не полишає. Я боюся, що вони точно не цитували Достоєвського чи Пушкіна в цьому процесі. Вони не факт, що знали взагалі ці імена. Я постійно зустрічаюся в своїй голові з думкою, що ця сама велика культура – це просто інтерфейс, машкара, лічина, яку натягує на себе монстр, щоб просто світ від нього не жахався при першій зустрічі, щоб цей світ десь там під девізом «just a business» щось продовжував з ним робити, торгувати, в той час, як він є дослівно монстром. Якщо ми говоримо, Борисе, про покарання воєнних злочинів, коли і для кого воно може настати? Ми намагаємося ідентифікувати по можливості ті підрозділи, які причетні. Але дуже часто це складно зробити. Це не парадоксально, але це зрозуміло, вони намагаються сховатися. Вони намагаються сховатися, але, Борисе, дякую вам. Борис Петруньок був в нашій студії, дослідник Центру прав людини «Зміна».